перехожі. Це була серія записів в Фейсбуці. Почалося це півтора роки тому, в березні 2015-го, з подорожі з Києва в Лісабон. Хто такі перехожі? Це звичайні люди. Штука в тому, що мені досить довго я працював в різних засобах масової інформації, і мене завжди гнітив той факт, що публічними особами чи медійними персонами стають дуже часто люди, які цього не заслуговують. І натомість звичайні якісь водії вантажівок, там якісь звичайні люди, просто яких зустрічаєш на вулиці, питаєш, котра година, там, і зав'язується якась розмова про міжнародну політику. Якісь водії таксі, ну це не завжди найкращі перехожі, але теж для контрасту вони теж потрібні. І вони значно цікавіші, ніж ці медійні персони, які постійно говорять про одне і те ж саме. Це такий досить поверхневий формат. Тобто, фактично, це люди, яких зустрічаєш в подорожі, а відбувається така якась, найчастіше 20-30 хвилинна розмова. І тут штука в тому, що чим відрізняється взагалі зустріч з такою людиною за кордоном, напевно, практично будь-де, і в Україні, тим, що коли обмежена кількість слів спільного якогось словникового запасу, коли ви обоє розумієте, що швидше за все ви ніколи більше не зустрінетесь, то у вас обох є там півгодини на якусь сповідь. Людям дуже часто бракує якихось вільних вух для того, щоб просто якось сповідатися, розповісти те, про що вони не можуть розказати якомусь своєму сусіду, бо той може розповісти на все село. Є такі якісь штуки, які можна розповісти тільки такому стренджеру. І, власне, більшість історій, вони десь такими і є. Це здебільшого історії, коли дві людини, які швидше за все більш ніколи не перетнуться в житті, якось десь перетинаються і один одному розповідають по максимуму, що можна розповісти. Здебільшого усі ці люди, вони невідомі і залишаться невідомими. Але в кінці кожної розмови я роблю фотографію і прошу в людини зробити її фото і кажу, що я напишу про неї якусь історію.